Акція проти повернення до влади в області окремих посадовців набирає обертів у Чернігові. Обласна організація Соціалістичної партії України вирішила вивчити громадську думку і організувала збір підписів. Ганна Воричина опитує людей у наметі на Красній площі. Четвертий день збираємо підписи проти Соколова та Ткача. Не хочемо його допустити до посади заступників. Багато людей дуже проти. Кожен день збираємо більше сотні підписів. Люди дуже категорично настроєні проти Соколова. 14 грудня під час обласної конференції Соціалістичної партії України, на якій обговорювали план роботи, кадрові призначення та найближчі плани, її лідер Дмитро Зінін попросив учасників продемонструвати свою позицію щодо ініційованої однопартійцями акції проти повернення попередників. От нам жити в цьому місті, нам рішати, будуть ли ці кадри тут руководити чи не будуть. Там є і інші кадри, яких потрібно гнати. От по ним теж піднімемо вопрос. Ну не допустити Соколова і Ткача – принципіальна позиція. Учасники конференції підтримали акцію збору підписів проти призначення радниками та можливими заступниками губернатора колишніх посадовців. Голосували піднятими руками, після чого делегація вирушила на зустріч з губернатором. Але далі шлагбауму їм пройти не вдалося. Директор департаменту інформаційної діяльності Ігор Слєзко повідомив, що Олександра Мисника немає і він не може з ними наразі поспілкуватися. Люди встривожені, занепокоєні цією ситуацією з призначенням заступників голови ОДА. Люди прийдуть, намети тут поставлять, там гриль на дворі поставлять і все, знаєте, балаган, коли в області військовий стан. Балагану не треба. Не треба роздмухувати цю ситуацію. Зустрітися, домовитися, він відмовляється від цих двох. І все. В місті, в області спокій настає. Позиція голови стосовно зустрічатися, не зустрічатися, мені невідомо. Я з ними не спілкуюся. У нас є позиція, у нас є рішення, у нас є бажання зустрічатися і говорити, добиватися. Якщо він не бачить, що відбувається в місті, те, що збираються підписи, те, що громада проти, то їх недалекоглядність взагалі в політиці. А те, що вони намагаються протягнути Соколова і Ткача, це взагалі капітуляція їх кадрової політики взагалі. Уважаємо, понедельник, 11 годин. Все, спасибо. Офіційне звернення до чернігівського губернатора соціалісти залишили в обласній адміністрації.